В Китаї завершилось наше засідання комісії з торгівельно-економічного співробітництва, і українська делегація повертається з Китаю. Українська делегація повертається з Китаю з позитивними новинами. Китай прийняв рішення щодо надання доступу для 18 українських компаній, які виготовляють і постачають молочну продукцію. Ці компанії тепер отримали доступ і можливість продавати українську молочну продукцію до Китаю. Список компаній вже вивішений на офіційному сайті уряду Китаю, і це дуже серйозний крок до того, щоб українські товари отримували нові ринки, і для того, щоб ми диверсифікували свої ринки постачання, так як абсолютно зрозуміло, що Росія закрила свій ринок, і ми не зупиняємось в тому, щоб нарощувати свої можливості по реалізації української продукції як в треті країни, як до Китаю, так і до Європейського Союзу. І нагадаю, що з 1 січня 2016 року угода, повноцінна угода про всеохоплюючу зону вільної торгівлі набуде чинності, як би цього Росія не хотіла. В кінці поточного року у нас відбудеться засідання міжурядової комісії між Україною і Китаєм. Воно відбудеться в Києві. Ми очікуємо високе представництво наших китайських партнерів і також очікуємо проведення бізнес-форуму з китайським бізнесом і з українським бізнесом. Вкотре хочу наголосити, що нові ринки для України вкрай важливі. І те, що китайська сторона прийняла рішення про відкриття для 18 українських молочних компаній свого ринку, є дуже важливим, тому що це є визнання наших зусиль в тому, щоб модернізувати українську індустрію, українську переробку і промисловість. І це ще один крок до того, щоб збільшувати як обсяги виробництва, так і збільшувати робочі місця, так і збільшувати доходи української економіки.